знаю, що за днина. Всім це варто знати. То прийшли з одними майданчик відкривати. Добрий день і добрий час. Радо ми вітаємо вас. Скрізь звучить веселий сміх. Лунає музика для всіх. Сьогоднішнє свято – як справжній день народження. День народження нового дитячого майданчика на Байконурі. Попрошу шановних людей, швидше стрічку розрізайте і майданчик відкривайте. Ось і наступив урочистий момент, заради якого ми зібрались тут. З почуттям великої шани і вдячності за турботу про наших дітей, я запрошую перерізати символічну стрічку Шевчука Василя Володимировича та його дружину Любов Романівну, Дадерка Олега, Віталія та Ростислава. Ніщо так не тішить серце, як наші діти. Особливо, коли вони здорові, щасливі, веселі і дарують нам свою радість.